Вітаю вас. Новини на ЮА Чернігів в ефірі. Діна Вонг у студії. Наша команда продовжує інформувати вас про останні події Чернігова та області. Слідчі Державного бюро розслідувань з'ясовують обставини загибелі 30-річного військовослужбовця-контрактника неподалік Гончарівського Чернігівського району. Сталося це у суботу надвечір під час руху колони військової техніки. Про це Суспільному сказала речниця Державного бюро розслідувань Анжеліка Іванова. За попередньою інформацією, під час руху колони військової техніки водій броньованої ремонтно-евакуаційної машини порушив правила водіння спеціальної машини та здійснив наїзд на військовослужбовця, притиснувши його до танку, який рухався попереду. Від отриманих травм військовослужбовець помер під час транспортування до медичного закладу. Наразі було проведено огляд місця події, допитано учасників та очевидців. Готується клопотання про призначення відповідних експертиз, проводяться слідчі експерименти. Військового, що загинув, звали Юрій Страхолист. Зі слів військового прокурора Чернігівського гарнізону Дмитра Барановського, у суботу близько 16-ї при переїзді колони до Чернігова заглухла броньована ремонтно-евакуаційна машина. У неї зупинився двигун, через це військові вирішили буксирувати її танком. Поцепивши трос, відповідний танк почав здійснювати рух, тримаючи на відстані відповідну машину, яка заглохла. Під час руху і зупинки на проїжджій частині один з військовослужбовців контрактної служби підійшов для того, щоб здійснити демонтаж тросу, адже бойова евакуаційна машина завелася. Під час демонтажу сама машина почала рух, здійснила удар в ділянку тіла військовослужбовця контрактної служби, притисла його до танку Т-64, який знаходився попереду. В результаті отриманих тілесних пошкоджень військовослужбовець загинув. Дмитро Барановський каже, кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення правил експлуатації та водіння бойових машин». Начальник прес-центру оперативного командування «Північ» Віталій Кирилов у коментарі ЮА Чернігів сказав, що цей військовий сам порушив правила безпеки. Трагедія з військовослужбовцями сталася в результаті порушення ним заходів безпеки. Він знаходився між двома заведеними машинами, і одна з них почала рух. Він виконував завдання з накидання тросів, але знаходитися між машинами – це заборонено. Це сталося в результаті порушення ним заходів безпеки під час переміщення техніки. За даним фактом, в оперативному командуванні «Північ» призначено службове розслідування і саме за фактом загибелі військовослужбовця порушено кримінальну справу. Слідство ще триває. Нагадаємо, 3 роки тому, 9 червня 2016 року, на полігоні в Гончарівському вибухнув снаряд. Тоді загинуло 2 строковиків, один отримав поранення. Вони під час перерви розпалили вогнище на неперевіреній ділянці полігону. Тоді і стався вибух. У Чернігові завершують реконструкцію стадіону «Юність». Нині там встановлюють трибуни, укладають асфальт та гумове покриття на легкоатлетичні доріжки. Директор дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Геннадій Прокопович каже, здадуть стадіон в експлуатацію до кінця цього року. Як виглядає стадіон «Юність» зараз, дивіться у сюжеті Ольги Онищенко. Грейдер згрібає останні шари асфальту, який лежав тут з 1975 року. На стадіоні «Юність» нині завершують реконструкцію, яка почалась восени 2017 року. Сьогодні ми маємо велике іскусственне поле з стандартними розмірами 105 на 68. І маємо підтрибунне приміщення, де 4 роздівалки повноцінні, душові, з вентиляцією, кабінети, врача. Ну, повністю інфраструктура. Ви якщо бачите, вже 1500, в кожному секторі 500 місць посадочних, вже порядка 2000 вже лежить, тобто повне посадочне місце стадіону буде 3000 місць. На асфальтовану доріжку навколо футбольного поля укладуть гумове покриття. Це покривається легкоатлетичні дорожки повністю слоєм 13 мм резини. Потім ще один слой 3 мм, і те ж саме це буде здано к проведенню, можна проводити і легкоатлетичні соревнования любого вида, любого стандарта, в тому числі міжнародне. Що у нас буде освітлення в 4 містах? Раз, два, три, чотири. В кінці, ви бачите, вже стоїть табло, воно вже підключено, тобто вже воно, ми перевіряли, вже робота.
Ну і от, в принципі, залишається тільки приукрасити, положити асфальт. Проводить реконструкцію фірма УТБ «Інженіринг», замовник – управління капітального будівництва облдержадміністрації. Гроші – з Державного фонду регіонального розвитку. За словами Геннадія Прокоповича, на ремонтні роботи витратили близько 49 мільйонів гривень. Стадіон призначений для вихованців спортшколи «Юність». Втім, влаштовувати тут пробіжку зможуть і інші люди, каже її директор. У нас сьогодні в школі займається 678 дітей. І дівчатки, і мальчики. Тому тренувальна база потрібна. Я вам скажу інше, що сьогодні цього одного поля навіть не вистачає. Ми намагаємося розписати групи, ну, на майбутнє. Бо ми зараз не проводимо тренування, тому що зараз експлуатація, ще не здана в експлуатацію стадіон, то не буде вистачати. Тому це перше очередне завдання. Стадіон є комунальною власністю обласної ради і школи «Юність». А потім уже, я думаю, що ми будемо проводити, звісно, соревнования. Ну як не проводити? Якщо стадіон відповідає рівню, чому сюди не впустити ті ж команди Ю-19, Дісни, Ю-21, інші соревнования, совершенно любого різного рівня. Навколо футбольного поля поклали водостік. Також готове поле для міні-футболу. Залишилось докласти асфальт та легкоатлетичну доріжку, встановити 1500 сидінь на критій трибуні та облаштувати під трибуни приміщення. Геннадій Прокопович каже, здати стадіон в експлуатацію мають до кінця року. Це однозначно до нового року. Я думаю, що це буде гаразд раніше. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Урок історії, географії та краєзнавства – просто неба. Таке заняття для своїх учнів у Мезицькому національному природному парку провела вчителька історії з Новгород-Сіверської державної гімназії Вікторія Селенок. Вона називає дітей своїми вчителями та натхненниками. Вікторія Селенок – серед 50 найкращих вчителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. Як пройшло заняття, розкаже Наталія Скляренко. Так розпочинає урок історії вчителька Вікторія Селенок. Проводить його у Мезенському національному природному парку. Діти піднімаються на пагорб. Висота – 30 метрів над Десною. Зараз ми знаходимося на оглядовому майданчику. Якщо подивитися, називається так званий острів, Свердловський острів, тому що, якщо ми подивимося, отам Новгород-Сіверщина, Сумщина, ну і, звичайно, що поряд з нами знаходиться Коробщина. Тому ми знаходимося в такому унікальному місці, де можемо побачити аж три райони. Це дійсно дуже унікальне місце. Звідси видно аж три райони. Дуже красиво. Ми ходили по маршруту, там, де було давнє море. Це було дуже цікаво. Вікторія Селенок 5 років поспіль проводить інтегровані уроки з історії, краєзнавства та географії. Називає їх живими уроками. Діти вчать предмети не в класах, а на природі. Для дітей це, звичайно, цікаво, тому що одна справа, абсолютно одна, коли ми це розповідаємо їм у класі. І зовсім по-іншому вони сприймаються і зовсім по-іншому відчувають себе, коли знаходяться на природі, коли можуть відчути, коли можуть доторкнутися рукою. Окрім того, що дуже доцільно те, що ми поєднуємо географію, краєзнавство, історію, ну і виходить так, що біологію. Організатором проєкту є я і моя колега з географії Наталія Володимирівна Сивоглас. Раніше ми з вами на уроках вчили Мезенську стоянку. І це одне зовсім інше. Сьогодні ми приїхали сюди, щоб побачити вживу, де це відбувалося, як це відбувалося і які знахідки були знайдені тут, на палеолітичній стоянці. У шостому класі ми вчили саме про кроманьйонців, про цей час палеоліту. І зараз ми проводимо тут живий урок. Тут саме більше запам'яталось, як виглядали будинки та які от виглядають зуби мамонтів. Головне для дітей – це враження, каже Вікторія. Тоді навчальний матеріал засвоюється легко і надовго. Ура! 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 Ми пальчик знайшли! Це беламеніт. Чортов палець в народі. 70 мільйонів років. А на розмір як пістолетний патрон. Ні, це скелет. Це скелет. Я так як твій пальчик. Головоногого молюска. Да. Ну вони бувають отакого розміру ще. На уроках вчитель має спілкуватися з дітьми на рівних. Тоді вони тобі довірятимуть, говорить Вікторія Селенок. І мені, будь ласка, а ми по історії хочемо бути.
я услышала. На живі уроки вчителька запрошує батьків учнів. Це є частиною навчального процесу. Зараз усі в гаджетах, телефонах, доторкнутися до живого. Подивіться, яка гарна погода. От уже ви запізнились, коли я жарила ковбаски. Натуральна їжа, свіже повітря, кинетична вода і спілкування, обмін емоціями, знаннями, досвідом. Урок завершується спільним обідом. Обговорюють, яким буде наступне заняття. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Наша команда повернеться в ефір о 19:00, потім о 19:20 дивіться тему дня. Сьогодні говоритимуть про парк для дітей з інвалідністю, зокрема про те, що потрібно для того, аби він з'явився у Чернігові. Готуйте ваші запитання, ви зможете поставити їх у прямому ефірі. Залишайтеся з нами та дивіться UA Чернігів.